Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих. 20 лютого цього року рятувальники Обухівського районного управління провели захід для учнів Богуславського центру професійно-технічної освіти, розташованого на території Богуславської міської територіальної громади. Фахівці ДСНС нагадали студентам про правила, які потрібно дотримуватися у побуті, розповіли про чіткі дії при виникненні надзвичайних подій та пожеж. Особливу увагу приділили вивченню порядку дій при виявленні і поводженні з вибухонебезпечним предметом та під час сигналу «Повітряна тривога». Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.